Щось страшне і сумне відбувається в Ємені. І ось сьогодні ми вже бачимо, що Штати і Велика Британія вступили в протистояння тих країн. Причому Сунак, це прем'єр Британії, заявив, що Британія нанесла удари по Ємену в порядку самооборони. Вам нічого це не нагадує? Ні? Ну ладно, знаєте, як буває, то інше. Ну, бий свого, щоб чужі боялись, тут не працює, тут працює якась інша зворотня логіка. І коли ти читаєш отакі повідомлення, ти думаєш, а можна було їх не вживати, бо тільки, ну, 2 роки тому такі ж самі тези вживала одна країна. І знаєте, ми не згодні, Україна не згодні з тим, що в порядку, як наш ворог стверджує, самооборони, він нас атакував. Ми ні на кого не нападали і не збирались нікого нападати. Тобто, що це за війна в порядку самооборони, невідомо. Що відбувається в Ємені, зрозуміти звичайній пересічній людині складно. Тому що все це дуже проблемні регіони. І внутрішні проблеми, які є там, зрозуміти просто, подивившись телевізор або прочитавши Вікіпедію, складно. Тому не намагайтесь цього зробити, не думаю, що вам з того щось буде, чи зрозумієте ви, чи не зрозумієте, що в Ємені відбувається. Але ось це питання, воно залишається. Великі країни чомусь вважають, що вони можуть визначати долю менших країн. І це насправді проблема, а може і не проблема, може так влаштований світ, і в світі повинні бути ось такі великі поліцейські, які влаштовують між собою певні розборки. Але тоді не потрібно говорити Україні, що Україна воює лише за себе. Пам'ятаєте ту статтю, де Зеленському сказали, що давайте не розповідайте нам, що ви там щит наш і так далі. Там трішки інакше було, але суть така, ви воюєте лише за себе, то... Ну, давайте тоді будемо відверто говорити, що не лише за себе, і ви теж несете відповідальність за все те, що відбувається в Україні. І ви безумовно, безперечно, без наших прохань безкінечних повинні допомагати Україні. Подивіться, по Ємену лупанули такими ракетами, які хто зна звідки поприлітали там, і томагавки, і що ти хочеш. Тобто озброєння є, але чому Україну ось кидають в такі умови, випробовувальні. А я ще 1.5 роки тому вам назад казав, хто зі мною давно на каналі, що зброю будуть давати, але не для перемоги, а для війни. Ну, така ситуація, отакі світові процеси, в яких потрібно розбиратись. Телеграм і Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь.